І надалі, ну, будемо з цією тематикою і завершувати. Так, поки Аня спілкувалася з школяркою, то ми теж згадали про те, як вчаться діти. І наскільки тут батькам, до речі, зручно, особливо, коли хтось там працює до 7-ї або й пізніше приїздить додому. Так, да, ну дійсно, тут багато є нюансів, тому система освіти у нас все ж таки має бути більш глибше реформована. Це питання, те, що займається зараз, там, наприклад, їжею, це дуже важливо. Їжа – це те, з чого ми складаємося, відповідно, живемо, і дуже важливо це закласти з самого дитинства, тому що, ну дійсно, я пам'ятаю свою школу, у нас непогана, можливо, там була їжа, ну, але, звичайно, що недостатньо різноманіття з точки зору, там, можливо, там, якихось калорій, там, мікроелементів і так далі. Це все, звичайно, що має бути. Ну і, да, має бути все ж таки такий підхід, коли давати можливість розвантажувати працююче населення. Це в тому числі і батьків, які працюють. Тобто це і нормально забезпечувати продльонку для дітей, та, або в тому чи іншому формату. Чи змінювати просто підхід насправді до навчання, коли людина, дитина перебуває там до школи, наприклад, до 6-ї години чи до 7-ї, роблячи все необхідне, маючи можливість ходити в певні зразу гурточки, все в одному місці, ну а вже ти потім приїжджаєш, забираєш дитину, відвозиш додому, вона відповідно з тобою разом там відпочинок. Ідеальний варіант, я розумію, ну, але так. Багато ну, країн вони реалії... до цього намагаються рухатися. Mm-hmm. Вони такі є столичні, ви правильно кажете, тому що навіть в державних школах намагаються от організувати вже такі підхід за додаткову там платню, за все таке інше. Ну але тут, знаєте, є про що думати, є на що рівнятися, є на які країни можна подивитися, де ж там започатковувати. Рухи в нас є, ця нова українська школа. Це хороший підхід, mm-hmm. коли дітям дають у цей перехідний період садочку, коли в ігровій формі їх намагаються зацікавити, да? Тому що школа не може бути тим середовищем, де дитина постійно лише думає про те, як щось вивчити, щось зробити і так далі. Скільки психологічних вже є проблем у дітей, mm-hmm. які постійно перебувають під такому тиску. Головне завдання школи – зацікавити людину, mm-hmm. допомогти їй спрямувати професійні навички. Навчити вчитися, але наші школи теж дуже багато грішать, особливо ті, які радіють з того, що у них величезні там результати mm-hmm. по ЗНО і так далі. Але насправді це шалене навантаження на дітей. Я знаю по своїх знайомих, коли дитина бліда, вся бідна, виснажена, тому що вона намагається тримати якийсь там от рівень. Це теж, ну, не дуже правильний є такий от підхід. Ну, але це дуже глобальне комплексне питання. Угу. Ну, але ось, до речі, за нову українську школу, так, коли це тільки впроваджували, скільки було критики, батьки там не могли зрозуміти, як це так. Немає домашніх завдань, там немає якихось оцінок, щоденників, ну, просто хапалися за голову. Але, ну, зараз ніби почали сприймати. Я не випадково згадав про навчити вчитися, бо просто, мовно кажучи, дати інформацію дитині, вона її, мовно кажучи, запам'ятала, але розвивати критичне мислення, так, вміти опановувати потім далі щось, так? Ну, 21... І прищеплювати принципи. Принципи там демократизму, там всі ці от поваги до інших там ставлення і так далі, через приклади, через їхнє самоусвідомлення, переживання різних там оцих от ситуацій і так далі. Самостійність треба також виховувати відповідно в дитині. Тому наша головна проблема, напевно, що ми не можемо дати чітку відповідь, яку людину ми маємо отримати на виході після тієї от частини системи освіти, бодай до, наприклад, вищої освіти, коли людина відповідно буде йти. Тому це теж важливий. Я, наприклад, не дуже теж є багато в мене питань до системи дошкільної освіти, підходу те, які відповідно там реалізовуються. Тому знову ж таки глобальне питання, тут треба думати і треба все ж таки пам'ятати, що дійсно в те, що ми закладаємо в дітях до певного часу, тому що основні риси особистості взагалі формуються там до 5 років. Як людина буде щось там сприймати, ставитися і так далі. А це виходить дошкільна освіта. В сучасному світі, якщо двоє працюючих людей, і бабусі там немає десь там поряд, ну теж є багато нюансів. Тобто дитину треба, щоб самостійності було, щоб вона вміла правильно реагувати, правильно звертатися, просити щось не робити, якщо їй щось не подобається, а інша дитина могла вміти послухати, сприйняти і не робити те, що її відповідно просять. Тому тут треба відходити від того, що система освіти – це виключно питання накачування знаннями. Я дуже багато чого, наприклад, не пам'ятаю там з математики, фізики, багатьох тих речей, які і будь-яка людина не буде це пам'ятати. Якщо вона кожного дня щось відповідно не робить. Да, їм треба знати основу, ну, розуміти фізичні якісь елементарні процеси, щоб пояснити, звідки дощик капає там з хмаринки, наприклад, або якісь інші там речі. Ну, але загалом є багато фундаментальніші речі. От ви чудово сказав про критичне мислення, це взагалі має бути, я думаю, основа основ і так далі.
Тому... А не прагнути до того, щоб вчитися гарно в школі, щоб потім на пенсії вміло розгадувати всі кросворди. Ну так, і це ж система 3Z. Знав, здав, відповідно, і забув. Це теж треба змінювати. Творче більше. Ми ж рухаємося до автоматизації. Дуже багато професій буде заміщено роботизацією. Mm-hmm. І нам треба рухатись до того, що ми маємо виховувати креативністю людей, щоб вони були більш творчі, якісь вигадували, я не знаю, знаєте, це вищий трошки рівень, ніж просто робити щось відповідно руками. Тому на це теж треба зважати, і про це вже треба зараз думати. Якщо ми не будемо зараз думати трансформувати цю систему, ми будемо пасти задніх. На цьому ставимо крапку. Ігор, дякую за етер. Нагадаю про наше опитування. Традиційно доєднуйтеся. Сьогодні запитання звучить так. Вакцинація від COVID-19 має бути. Обирайте запропоновані варіанти, підсумки о 17:15. Ігор Петренко, доктор політичних наук, був з нами.